приєднання Аляски до США. Аляска – це найбільший штат Сполучених Штатів Америки, що охоплює більш ніж 1 700 000 кілометрів квадратних на північному заході Північної Америки між Брістольською затокою Берингового моря і Тихим океаном. Відома людство історія Аляски розпочинається у 18 столітті, коли у 1732 році російські мореплавці дісталися мису Принца Уельського, проте не змогли завершити свою експедицію через нестачу продовольства та погодні умови. Дещо пізніше цю територію продовжили освоювати здебільшого російські купці, купуючи хутро місцевих жителів, а також російсько-американська компанія, яка почала на цих землях видобуток корисних копалин, продаж того ж самого хутра, а також, цікаво, льоду, який на той час високо цінувався у світі, адже холодильники поки не були винайдені. Причинами продажу Аляски стали декілька факторів. Перше – демографічні. Із плином часу Аляску так і не вдалося повноцінно заселити колоністам. На початок 19 століття тут мешкало близько 800 росіян та 60 тисяч корінних тубільців. До того ж, освоєння тамтешніх земель потребувало великих ресурсів, що випливало у наступні два фактори – економічний і воєнний. Допоки російсько-американська компанія платила податки за Аляску Російській імперії, ніяких фінансових питань не виникало. Однак все змінила Кримська війна, що тривала з 1853 по 1856 роки і закінчилася для росіян тотальною поразкою. І окрім втрати великої частини території, надбаних у попередніх російсько-турецьких війнах, завдала величезних фінансових збитків імперії. До того ж, після війни постала загроза з боку Британської імперії по захопленню земель Аляски, адже в першу чергу російський військово-морський флот був у рази слабший по оснащенню за британський. Тому тодішньому російському імператору Олександру II постало вигідним питання щодо продажу земель Аляски і отримання з цього якогось прибутку. Переговори по продажу Аляски між США і Російською імперією розпочалися наприкінці 1866 року. З російської сторони головою делегації був барон Едуард фон Стекен, а з боку американської виступав держсекретар Вільям Сьюарт. Офіційний договір був підписаний 30 березня 1867 року. Сума продажу становила 7 200 000 американських доларів. Офіційна церемонія передачі Аляски відбулася 18 жовтня 1867 року. У цей день в колишньому Новоархангельську, це сьогоденне американське місто-сітка, було піднято американський прапор замість російського. Цей день згодом став іменуватися як День Аляски. Одразу після купівлі земель Аляски американці не розуміли сенсу цієї угоди і називали цю територію заповідником для білих ведмедів. Однак все змінилося, коли в 90-х роках 19 століття в країні почалася золота лихоманка через відкриття на тих землях родовища золота. Згодом ця угода була визнана головним здобутком каденції тодішнього президента Ендрю Джонсона. У російському ж суспільстві на сьогоднішній день точиться боротьба між прихильниками і противниками продажу Аляски. Одні кажуть, що це була взаємовигідна угода, адже дозволила росіянам сконцентруватися на освоєнні Приамур'я та Приазов'я. Інші ж кажуть, що це стало величезною втратою, так як таку частину землі можна було б використовувати у подальших стратегічних цілях. У будь-якому випадку приєднання Аляски до США у російському суспільстві залишиться питанням гучних суперечок і дискусій, адже це стало своєрідною поступкою в сьогоденній боротьбі для Росії із так званим запеклим ворогом.